Схованку зі зброєю російського виробництва знайшли українські прикордонники в Донецькій області. Про це повідомили в Держприкордонслужбі України. У схованці 27 пострілів до протитанкового гранатомету СПГ-9 і дві реактивні протитанкові гранати РПГ-26. Як заявили в Держприкордонслужбі, судячи з маркування, боєприпаси зроблені в Росії. Їх передали представникам Держслужби з надзвичайних ситуацій на утилізацію.